Телевізійні новини Миколаївщини продовжують ефір нашого телеканалу. В студії працює Ірина Заїка. Вітаю вас. За дорученням прем'єр-міністра Володимира Гройсмана в Україні тривають перевірки пожежних систем в місцях масового перебування людей. Поштовхом до цього стала трагедія у російському місті Кемерово. Сьогодні інспекція перевірила один з миколаївських торговельних центрів. Як на тривогу відреагували відвідувачі та персонал магазину, а також чи всі засоби гасіння пожежі є в закладі, дізнавалась Валентина Гурова. Систему оповіщення в торговельному центрі запустили штучно. Протягом 2 хвилин з зали вийшли всі клієнти. Всі двері при цьому відчинилися автоматично. Тетяна Романова під час евакуації була в приміщенні. Почувши оголошення про пожежу, разом з усіма вийшла на вулицю. Жінка розповідає, в цьому магазині буває часто. Проте раніше навіть не думала про свої дії у надзвичайній ситуації. Ні, це наша недбалість. Ну, не знаю. Молодці, спрацювали, напевне, добре. Цілком позитивно, тому що після тієї біди в Кемеровому, звичайно, молодці, що проводять такі акції. Правильно робити. Безпека понад усе. В закладі, крім функції оповіщення, активні дві системи пожежогасіння – локальна і глобальна. При спрацюванні цього датчика система розуміє, що більш серйозна загроза, і включається друга система, яка розділяє зал на дві частини, відокремлює, локалізує пожежу такою суцільною водяною стіною. Тож, у випадку сильної пожежі торговельну площу, а це приблизно 7 тисяч квадратних метрів, зальє водою до 20 сантиметрів. В продовження перевірки розгорнули пожежні рукава, проте вони не витримали натиску води та вирвались. Як пояснив директор торговельного центру, засоби пожежогасіння, а саме рукава, щоквартально здають на перевірку та сертифікацію. Тож в тому, що так вийшло, провини закладу не вбачає. У будь-якому випадку ми, звісно, замінимо всі. Ми навіть подумаємо про те, щоб знайти, можливо, гідранти більш високого класу, промислового, які використовуються не в приміщеннях, а які використовують, можливо, в пожежних машинах. Проконсультуємося з ДСНС, які аналоги більш серйозні. Як запевнив директор торговельного центру «Метро» Тимур Цасідзе, недоліки з гідрантами обов'язково усунуть, а в іншому готові гарантувати безпеку для своїх клієнтів. У разі виникнення якихось екстрених ситуацій, персонал магазину достатньо компетентний, щоб евакуювати всіх своєчасно і забезпечити безпеку в першу чергу людей. По завершенні перевірки інспектор зробив висновки. Як показали результати, системи в цілому справні. Питання до їх працездатності, в принципі, як такових, глобальних немає. Всі вони спрацювали. Перевірки будуть проводитись принципово, і всі заходи, які будуть вигадані, будуть запропоновані відповідними документами. Протягом 2 місяців інспектори Державної служби з надзвичайних ситуацій перевірять понад 1200 закладів. Серед них торговельні, розважальні центри, школи, дитячі садочки та інші. Валентина Гурова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні в Миколаєві близько 14-ї години в парку Адміралтейському, що поблизу Чорноморського національного університету імені Петра Могили, знайшли пакет, в якому знаходились гранати. На щастя, вони виявились навчальними. Про те, що під лавкою лежить підозрілий пакет, поліцію центрального району повідомив місцевий житель. На місце прибула слідчо-оперативна група, вибухотехніки та рятувальники, які оточили район можливої небезпеки. За висновком фахівців, знахідка виявилась навчально-імітаційними гранатами. Щасливі обличчя, котики та різнокольорові квіти. В Миколаївській спеціалізованій школі-інтернаті номер 3 волонтери розмалювали стіни. Результат бачила наша знімальна група. Кожна людина, напевно, щось отримує взамін. Я отримую емоції, радість цих дітей, і через це я задоволений. Денис – один з волонтерів, які вже кілька місяців допомагають спеціалізованій школі-інтернату номер 3. Тут навчаються та майже постійно проживають понад 100 дітей. Чоловік розповідає, коли приїхав сюди вперше, був вражений занедбаним станом приміщень. Тут мале фінансування і потрібна максимальна допомога. Коли я поспілкувався з директоркою, побачив дітей, я приходив перед Новим роком на вечір, який ці діти робили. Я подивився на цих дітей і мені захотілося допомогти.
кімнати. Ну, захотілося допомогти. Разом з друзями Денис вирішив розписати стіни кімнат дитячими малюнками. Волонтери купили фарби та запросили знайомого художника. Я вже давно культивував в собі думку, що треба чимось допомогти дітям. І ось за допомогою мого найкращого друга, він мене втягнув у цю справу. Я відразу зацікавився, і мені було приємно допомогти. Я давно хотів зробити щось хороше. Малюнки обирали самі діти. Така ідея їм прийшлась до вподоби. 12-річна Аліна, наприклад, запропонувала намалювати котиків з підписом «Сім'я». Ну, про котика – це як дружна, знаєте, як школа, як дружна сім'я. І дуже слов нема сказати. Школа – це взагалі, це теж не можна сказати. Ну, коротше, це найкраща школа в житті. Мені сподобалась ці кімнати, коли ти, наприклад, спиш, ти задумався, думаєш, о, такі малюнки, як думаєш, о, попасть в ту ж, ту страну, що вони там роблять. Ну, самі найкращі ті малюнки, які я бачу. Вікторія ж захотіла, аби намалювали її улюблені квіти – троянди. Результатом задоволена. Мені подобаються от ці розочки, тому що вони такі красні, пахнючі, більше і мамі такі подобаються. Поки волонтери розписали одну спальну кімнату, але планують прикрасити весь навчальний заклад. Євгенія Голубова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. За кулісся телеканалу «Миколаїв» побачили діти воїнів АТО. Їм показали нашу операторську студію відеомонтажу «Ньюзрум» та запропонували спробувати себе у якості ведучих новин та журналістів. Серед школярів – 12-річний Данило. Хлопець каже, до монтажу відео та звуку його тягне вже не перший рік. Втім, він не впустив можливості спробувати себе у ролі ведучого новин. У Миколаєві стартував четвертий етап Всеукраїнської учнівської олімпіади з інформатики. Попрацювавши зі справжнім суфлером, хлопець не приховує емоцій. Дуже сподобалось, це просто щось незвичайне. Після пробних дублів ведення новин діти рушили перевіряти, чи все гаразд у студії ранкового шоу, де їм показали декорації та спеціальні камери. Ну, от інтересно. Це дуже цікаво, коли беруть участь інші люди і потім їм яку подяку дають або показують в прямому ефірі. Либо показують в прямому ефірі їх. Екскурсія інформаційним серцем Миколаївської області відкрила для школярів робочі моменти, які зазвичай лишаються за кадром. Дітям пояснили, що таке ефірна сітка, хто за що відповідає і хто із співробітників отримує на горіхи у разі, якщо щось йде не так. Я думав, що просто зняли і я думав, все. Що просто відзняли та все. Ну, інколи ще монтаж робили і відразу на показ, а тут все важче робиться. Потрібно спершу зняти сам ролик, потім його озвучити, потім зробити монтаж. Нужно сначала зняти сам ролик, потім озвучити його, потім зробити монтаж. Серед об'єктів огляду – центральна студійна апаратна, де озвучують та видають в ефір новини та інші медіапродукти. Саме тут сидить режисер, який в режимі прямого ефіру збирає випуски та перемикає камери. Це кріпиться, ось так вдягається, бачиш? Оператор та режисер. На них лежить дуже велика відповідальність не тільки за себе, але і за всіх, кого за ведучих, за гостей. В екскурсії взяли участь 16 школярів. Це діти з родин учасників антитерористичної операції та переселенців з тимчасово окупованих територій. Влаштували захід представники громадської організації «Асоціація учасників та інвалідів АТО». Давно мене прохали про щось таке для них цікаве придумати, щоб більш розуміти, куди йти вчитися, як працюють люди, як працює телебачення, як працює інтернет, що для цього потрібно, хто цим керує, як це провадити у життя. Пройшовши всіма коридорами телебудинку, екскурсія перейшла до радіостудії, де школярам наші колеги розповіли та показали, як створюють радійні програми. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. І це все на цей час. Інформаційний підсумок дня вже о 19:00. Гарного вам вечора. До побачення.